Середа, 3 серпня. Моє вітання усім глядачам. Маємо для вас на день сьогоднішній такі повідомлення. БТР по-вінницьки протитанкових гранат не боїться. Подаруй мобільник армії. Петро Порошенко домовився із Путіним про припинення вогню на Донбасі. Розмова відбулася телефоном. Про це повідомляється на офіційному сайті глави держави. Було досягнуто взаєморозуміння щодо кроків, які сприятимуть встановленню миру, наголошується в повідомленні. В свою чергу, вже пізніше у Кремлі заявили, що президенти домовились зовсім про інше. Мовляв, мова йшла не про припинення вогню, оскільки Росія не є стороною конфлікту. Говорили лише про те, як його вирішити, заявив прес секретар Путіна Дмитро Пісков. Тим часом у терористичній ДНР вже заявили, що не припинять вогонь, поки на Донбасі знаходяться українські війська. Ліками, продуктами харчування, засобами захисту, а від сьогодні і БТРами вінничани наближають перемогу української армії. Вже незабаром відновлений спеціалістами 45-го заводу бронетранспортер поїде на передову. Реконструювати бойову машину допомогли вінницькі депутати, зібравши 30 тисяч гривень. Ці гроші пішли на придбання запчастин та комплектуючих. Має він і спеціальний засіб, що захищає екіпаж від протитанкових гранат. Що це за броня? Дізнаєтеся із наступного сюжету. Два тижні та 30 тисяч гривень і бронетранспортер, якому понад 30 років, як новенький. Та головне – ефективний у бою. Вмістити він ладен до 10 чоловік. Його швидкість – 60 км на годину. Має два кулемети. Може навіть плавати. Дана машина – це БТР-60ПБ, бронетранспортер, який призначений для транспортування особового складу на полі бою, а також для вогневої підтримки з кулеметів, які встановлюються на башені установки, вони спарені. Ця модель БТРу трохи застаріла, кажуть військові. Втім, має дещо таке, чого бракує більш сучасній бронетехніці. Це спеціальна решітка. Вперше цю розробку застосували американці у війні у Перській затоці. Тепер вона на озброєнні наших військових. Ця броня захищає від протитанкової гранати, що рятує життя особового складу екіпажу. Захисна решітка, яка сьогодні є, принаймні, досить важливим в плані захисту від зброї кумулятивної, то тут проблема була вирішена, причому вирішена вона була спільно нашими фахівцями з фахівцями КБ «Мороза» міста Харкова. Реконструювати БТР було спільною ініціативою військових та міської ради. На одній зустрічі з Сергієм Анатолійовичем ми поговорили, також він погодився допомогти нам відремонтувати ту техніку, яка в нас є, ну, яка потребує дійсно оновлення. Домовилися таким чином, що те, що стосується запчастин, там, комплектуючих, ми купляємо, а безпосередньо саму роботу роблять безкоштовно працівники підприємства. Гроші на запчастини зібрала група депутатів Вінницької міської ради. Депутати Вінницької міської ради допомагали, допомагають і будуть допомагати нашим військовим стільки, скільки потрібно. Лада каже, що готова профінансувати реконструкцію і інших бойових машин, що є на озброєнні. На закупівлю нової одиниці, яка коштує щонайменше 100 тисяч доларів, наразі грошей немає. Я їздив на такому, Ваді. Вот. Только я не в этой. Это ж в этой части я служил. В этой. Ну, в этой, да, только в Тернополе. Они мы стояли еще в Тернополе. Но у нас там не было БТР, это мы в соседней части, то я ездил. Ну, такой действительно, как газон. Відновлений БТР найближчим часом вирушить на навчання, після чого поїде в зону АТО. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Телефони CDMA в зону АТО активно передають вінничани. Акцію зі збору апаратів проводить один із українських банків. Саме ці слухавки працюють у найбільш захищеному від прослуховування форматі. Тому і вирішено було забезпечити ними наших військових. Наразі вже зібрано понад 1200 телефонів. Півсотні з них здали саме вінничани. Приймають навіть ті, в яких немає зарядних пристроїв або несправний акумулятор. Акція триватиме до жовтня місяця. Наш партнер по цій соціальній акції, телекомунікаційна компанія, перепрошиває ці телефони і встановлює туди безкоштовний зв'язок, і ми відправляємо їх на зону АТО. Тобто всі телефони зав'язані в одній мережі і працюють безкоштовно для наших воїнів. Дякую, що залишаєтеся з нами. Наш випуск продовжується. Далі розкриваємо такі теми.
Бій зарплатам у конвертах. Який шлях обере влада? В гостях у заступника мера. Українцям планують вимикати світло. Причина – дефіцит газу та вугілля, які необхідні для роботи теплоелектростанцій. Можливі години відключення зранку із 9.00 до 11.00 та із 20.00 до 22.00. Про це повідомили в прес-службі Міненерго. На промислові підприємства вимкнення електроенергії не буде поширюватись. Остаточних графіків відключення Вінниця обленерго поки що не розробило. Якщо це необхідно, якщо дійсно буде складений жорсткий графік, якщо люди будуть попереджені, я вважаю, що це нормально. Ненормально, якщо це буде без попереджень, там свавілля, наприклад, керівників, от він захотів, наприклад, це село, бо я зараз в селі живу, відключив, бо мені так хочеться, а район я, наприклад, не відключу, тому що там найближчі мої родичі. Це ужас буде. Діти ходять в другу зміну ці. Прийти з роботи, ні приготувати, ні постирати ці. Це буде катастрофа найужасніша. Такої в країні, певно, ще й не було і не буде. Знизити оподаткування заробітних плат і тих самим вивести із тіні розрахунок в конвертах, пропонує Кабмін. Ставку єдиного соціального внеску можуть зменшити із 41% до 15%. Проте це стосується заробітної плати, яка вища за мінімальні. У питанні розбиралась наша Ірина Дідух. Українським підприємцям стане вигідно платити високі заробітні плати працівникам. Щоправда, якщо в силу вступлять зміни до податкового кодексу, запропоновані Кабміном. Наразі навантаження на фонд заробітної плати в державі складає більше 50%. Порівнюючи з країнами Євросоюзу, це на 20% більше. Малий та середній бізнес здебільшого на таку ситуацію реагує по-своєму. Платить мінімалку, все інше конвертує. За оцінками, прогнозними оцінками, фонд заробітної плати в цілому по Україні в поточному році складе порядка 650 мільярдів гривень, то за висновками експертів, заробітна плата в конвертах, вона коливається від 70 до 100 мільярдів гривень додатково. Вивести такі розрахунки з тіні Кабмін пропонує, знизивши оподаткування зарплат з 41 до 15%, але лише в тому випадку, якщо працівник отримує вищу за мінімальну зарплатню. Підтримують ініціативу і бізнесмени. Сергій Малачков стверджує, економія вигідна йому як підприємцю та буде відчутною для його працівників. Якщо ми будемо брати мінімальну заробітну плату, це 1260 гривень, то це десь приблизно близько 650 гривень з кожного працівника доводиться сплачувати. Якщо це буде менше, це, звичайно, дасть змогу прийняти нових людей на роботу і таким чином дати людям зарплату, дати людям робочі місця. І навіть якщо не приймати нових людей на роботу, то тим самим людям, які є, можна збільшити заробітну плату. Економіст Валерій Коровій зізнається, про зміни до податкового кодексу говорило багато урядів, проте далі розмов діло не йшло. Процес переходу, звісно, буде нелегким, лише перші кілька років. Особливо це відчує пенсійний фонд. Від впровадження такого механізму втрати, особливо по пенсійному фонду, буде складати 40-45 мільярдів гривень. Але якщо враховувати те, що який рівень заробітної плати, ще раз кажу, по різних оцінках, це до 100 мільярдів виплачується в конвертах. Якщо цей рівень заробітної плати легалізувати, то внески в пенсійний фонд, вони компенсують, власні, ще ті втрати, які понесе пенсійний фонд. Якщо пропозицію Кабміну підтримає Верховна Рада, то вже у вересні під час сесії можуть бути внесені відповідні зміни до податкового кодексу. До того ж, уряд брав на себе зобов'язання перед підписанням угоди з Євросоюзом впорядкувати навантаження на фонд заробітної плати до існуючого в ЄС. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Гостини місцевим масмедійникам влаштував заступник міського голови Володимир Слишинський. Нагадаємо, запропонував таку ініціативу ВО мера Сергій Моргунов під час останньої сесії. Заговорив про це після того, як деякі політичні сили та громадські активісти ходили попід заборами вінницьких чиновників, аби все було як годиться, вирішили відкрити двері медійникам, бо одне із друкованих видань нашого міста вже встигло розмістити у себе фото будинку Слишинського, але, як виявилося, переплутали адреси та показали не той дім. Наші журналісти постучали у ті двері і їм відчинили.
Турне по маєтках вінницьких чиновників та депутатів нещодавно організували активісти. Свій звіт із фотографіями опублікували в одному із вінницьких друкованих видань. Наприклад, ось так виглядає будинок Володимира Сташинського. Побачивши це фото, заступник міського голови запросив журналістів в гості, аби ті побачили, як насправді виглядає його будинок. Зазвичай двері дому Володимира Сташинського відчинені лише для рідних. Ми – перші запрошені чужинці. Мешкає заступник міського голови у дачному масиві на П'ятничанах. Зізнається, коли придбав літній будиночок, не думав, що житиме у ньому. Та обставини склались інакше. Дочка вийшла заміж. Я взяв, оставив квартиру, там мебель, все повністю, прийшов жити на дачу. Коли я сюди прийшов жити, у мене тут штукатурка була, тільки так, ще внутрі. На второй этаж вот у меня была лестница, такая дробина металлическая, по которой я лазил. Я говорю, кровать у меня была надувная, такая большая, такая надувная кровать. Ну, у меня же тут кошка, которая раньше у меня поселилась. Она так по кровати походила, так лапками сделала. И ты так, ложишься спать, вечером надул, вроде нормально лег, утром просыпаешься на полу уже. Было таким образом. Ну, мебель это у меня была, это коробка от холодильника. Дачний будинок у 40 квадратів Володимир Слишинський заходився добудовувати. Справа розтяглася на роки. А у меня вот этот кусочек был. Потом я к нему достроил, был как бы второй этаж, и там у меня было, видите, вот эта часть еще была, как бы буква Г немножко была достроена. Потом я взял, достроил спереди вот как бы тот зимний сад. Потом посмотрел, у меня тут угол, взял себе, достроил здесь техническую комнату, там еще. Ну, таким вот образом. Еще нормально. Ну, когда-нибудь, когда у меня руки дойдут, потому что не доходят, я потом внешне сделаю его нормально. Ну, я не спешу, скажу откровенно. Сьогодні дачний будинок заступника міського голови розташований на 15 сотках, а спочатку було 5. Згодом господар придбав сусідню ділянку. На ній звів ось цю будівлю. Зізнається, вона єдина на території, побудована за всіма стандартами. Уже такий гараж у мене, там погреб. А у мене, як завжди, я щось роблю, то обов'язково треба з запасом. Я думаю, ну що ж я буду робити, просто кришу. Він вже зробив там якби кімнату, але ще не закінчено, там ще далеко. За словами господаря, будівництво та благоустрій тут тривають уже понад 8 років. Більшість робіт, каже заступник міського голови, робить власноруч. У мене ж около 10 робочих спеціальностей, ще перед тим, як я прийшов у сполком. Я великолепно працюю з металом, з всім, радіоелектронщик. Наладчик кипа 6-го разряда, то есть у меня очень много есть. Ну, просто не на всю руки доходит, видите, вот там немножко не закончено, там, ну, это, нету настроения, не делаю, есть настроение, делаю. Як виявилось, Володимир Слишинський – спеціаліст ще й у сільському господарстві. На ділянці вирощені гігантські капуста та баклажани. Я на базарі нічого не покупаю, а вот это все вирощується у мене з сім'ян. Лично сам выращиваю там уже, потому что и никакой химии здесь применения вообще нету. Только органика, только органические. Нет, картошку, я, вот чего я не сажу, это картошку. І якщо, за словами Слишинського, за розкішу він не гониться, то без інноваційних технологій не уявляє комфортного життя. Навіть теплицю нашпигував розумною технікою. Відтак помідори та огірки родина має круглий рік. Когда мы говорили за светодиод, вот эта энергосберегающая технология построена, видите, вот такие вот идут. Это просто досветка, чтобы было. Вот это полив, это капельный полив идет, под каждое растение подведено. Вот нагреватели, инфракрасные нагреватели, тоже энергосберегающие, не как температура солнца идут. Показує господар і рекреаційну зону – штучну водойму, в якій живуть мовчазні домашні улюбленці – декоративні риби, довгожителі, карпи-кої. Це, зізнається заммера, ще одна його слабкість. Їх можна гладити. Боже мій, да. Такое время. Да. Ну, ви бачите, в Японії несколько тисяч років назад. І в них взагалі вважається, що чоловік, який не знає пород карпов-кої, вони не мають права навіть балотуватися ні в парламент, нікуди. Одне з найулюбленіших місць на ділянці – альтанка. У ній можна як просто відпочити після важкого трудового дня та полюбуватись ландшафтним дизайном, так і зібратись за великим сімейним столом з дітьми та онуками. Ось це мангал, ось це звичайна печка, можу кушати, готувати, так що я вже не пропаду. Ось російська печка, йде звичайна російська печка, де можна готувати, кушати, там печ щось. А вот коптильня, где мы тоже иногда что-то коптим, тоже вот таким вот образом. Вот с это. Каким мангалом печь, вот там. Это. Да. Овощи грею.
Шашлик там такой, от по-разному буває. Да? Ні, в основному мене син приходить. Заступник міського голови переконує, все побудував за кровно зароблене. Каже, завжди був високооплачуваним спеціалістом. Крім того, колись мав власний бізнес. Відчитатись може за кожну вкладену копійку. Але найціннішим для нього є інший вклад – душі. Тому запевняє, ні за що не проміняє своє постійне, але вже таке рідне будівництво на квартиру у багатоповерхівці. Оксана Святенко, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Ось такими новинами мали намір поділитись сьогодні із вами. І, звичайно, пам'ятайте, щодня о 19-й по будні говоримо про актуальне на живому телеканалі нашого міста, телеканалі «Віта». Миру вам, вашим родинам, і вірте, ми переможемо. Ясна погода очікується у місті цього четверга. Опадів не передбачається. Вітер буде північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі 15-17 тепла, вдень 20-22 вище нуля.